Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Олександра Єфименко. Сьогодні дивіться про таке. Факультет фармацевтики в КМУ. Майстер-клас із людиною, яка знає про документальне кіно все. Святковий концерт. Виставка «Зелених машин». Якщо професія фармацевта – ваша давня мрія, тоді ви прийшли точно за адресою. Київський міжнародний університет запрошує усіх бажаючих. Про тонкощі праці фармацевта та трохи інформації майбутнім абітурієнтам. Все це дивіться далі. Фармацевт – робота напряму пов'язана з медициною і вимагає від своїх працівників особливої скрупульозності та відповідальності. Мешкають такі фахівці переважно в аптеках за так званими віконцями, а також у фармацевтичних компаніях, лабораторіях та лікувально-профілактичних закладах. Це пов'язано з здоров'ям людей, і тут обов'язково повинні фахівці працювати. Найкраще, коли це з вищої освіти. Коли я приходжу сюди, я конкретно знаю, що мені треба, наприклад, але як воно впливає на моє здоров'я, може сказати тільки фахівець, а не торговий працівник, який просто продає. Основними обов'язками фармацевта є виробництво і продаж ліків, контроль терміну придатності та умов їх зберігання. Також вони консультують покупців із питань властивостей, побічних дій і протипоказань того чи іншого препарату. Тому наявність знань із профільних дисциплін – медицини, хімії, біології – є надзвичайно важливою. Молодий фахівець приходить до аптеки, він повинен знати, в ньому має бути багаж знань зі своєї спеціальності, базовий багаж знань, і також він має вдосконалювати себе і знати багато додаткових речей. Хоч фармацевт, на відміну від лікаря, не ставить діагноз, він теж зобов'язаний пам'ятати про лікарську заповідь «не нашкодь», тому відповідальність та уважність йому необхідні. Щоб правильно підібрати навіть ті ж лікарства. Ті ж бабушки, як приходять в аптеки, вони ж не йдуть одразу к врачам, вони прийдуть і советуються там з фармацевтом, що надане. Та чи завжди фармацевтам вдається розв'язати ребуси, складені відвідувачами? Роботи фармацевтом – це такі загадки, які нам придумують наші люди, які приходять до аптеки. Там щось болить, вони не йдуть одразу там, в поліклініку до лікаря, а вони приходять до фармацевта і кажуть, от ви знаєте, от у мене щось там болить, от дайте мені щось від того. Не останню роль у цій галузі відіграє постійне самовдосконалення. У зв'язку з тим, що на ринку з'являється багато нових препаратів, ми повинні ознайомлюватися з ними, з дозуванням, протипоказаннями, знати їхні аналоги, щоб могли порадити якийсь інший препарат. По праву вважається, що здобуття вищої фармацевтичної освіти – запорука успіху та стабільності. Крокуючи в ногу з часом і усвідомлюючи масштаби відповідальності, факультет фармації Київського міжнародного університету пропонує освоїти цей фах. Оскільки цей напрям підготовки новий у нашому університеті, то навчальний процес на факультеті фармації постійно вдосконалюється. Активно розробляються і вводяться нові методи навчання, а забезпечення апаратурою та обладнанням аудиторії допомагають студентам отримати нові вміння та навики, необхідні для практичної роботи. Різностороння підготовка випускників нашого фармацевтичного факультету дає їм можливість успішно працювати в аптеках та їх структурних підрозділах, на фармацевтичних заводах та фабриках, у сфері державного контролю якості лікарських засобів. У Київському міжнародному університеті чудова база викладачів. Також мені подобається те, що в університеті я можу навчатись і працювати. Є попит на ці професії, і дійсно треба навчатися на вищу освіту, тому що це відповідальна робота. Вища фармацевтична освіта дає хороші можливості при працевлаштуванні і сприяє кар'єрному росту. Крім того, допомагає організувати власний бізнес. В українській практиці посада фармацевта початкова, але відкриває непогану перспективу. Тому ця вакансія не втрачає своєї популярності на ринку праці і залишається у стабільному побуті. Фармацевтичним закуліссям цікавилися Олена Терлецька, Наталія Пішкун, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. І ще один майстер-клас відбувся в стінах КМУ зовсім нещодавно. Цікава розмова із людиною, яка знає про документальне кіно майже все. За перебігом подій спостерігала і наша знімальна група. Черговий майстер-клас у КМУ провів відомий кінодокументаліст Лаїс Абдуламір. Француз іракського походження навчався у Сорбоні, але режисерську освіту отримав у Києві.
Сьогодні же він сам розповідав, яким має бути документальне кіно. Ми не повинні робити пусте кіно. І яким має бути режисер. Він має бути філософом. І умниця, і теоріста. Це мною. Під час навчання режисер планував знімати художнє кіно, але майже усі його картини є документальними, втім не позбавленими творчого підходу. Я боюся проти смертельних казен. А ці моменти, самі трудні в смертній казні, ці моменти, коли чоловік ждет смерть. От про ці муки, вот и написал Достоевский, мне было это очень важно, чтобы заканчивать фильм цитатой Достоевского. Знаете, когда вот приговор зачитывают, когда вяжут, снаряжают, на эшафот взводят, вот тут ужасно, это что же с душой в эту минуту делается? Это до каких же судорог ее доводят? Так это же просто надругательство над душой, это же больше ничего, ведь сказано, не убий, так за то, что он убил, и его убивать нельзя. Нет. Остання картина Лаїса Абдуламіра «Сльози катуючого» вийшла 2013 року. Зйомки фільму проходили у Єгипті. Документальне кіно – це розказати через іскусство, язиком іскусства. Це художні відносини к цим. І збиття останавливається збиттям, коли ми звертаємо на нього увагу. Про складнощі режисерської праці дізнавались Ольга Юр'єва та Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Акиму знову дивує своїми талантами. В актовій залі нещодавно відбувся святковий концерт з нагоди закінчення навчального року. Журналісти студентського квитка не оминули своєю увагою цю надзвичайну подію. В актовій залі Київського міжнародного університету відбувся концерт, присвячений закінченню навчального року. В теплій, дружній атмосфері на одній сцені зібрались як студенти університету, так і студенти коледжу КМУ, а також ліцеїсти. Лунали щиросердні вітання та побажання викладачів і керівництва університету. Завершення навчального року в ліцеї для ліцеїстів 11 класу – це перш за все підсумок виконаної роботи за довгі роки. Результати клопіткої щоденної наполегливої праці. Цей концерт став свого роду фіналом творчої та виховної роботи в нашому університеті. Ви знаєте, ітоги підводити завжди тяжело, але є о чому говорити, і наші студенти цьому якраз не виной, а наоборот, це гордість наша. Вони підтримували, вони були з нами. І от ми, мабуть, відносимося і состав університету к тим преподавателям, які не ходять на роботу, а живуть зі своїми студентами. От я їм горжусь, я благодарна, і це не трудно, це легко і наоборот в радость, коли бачиш результати, а ми їх дійсно бачимо. Під керівництвом проректора з виховної роботи професора Тетяни Данченко на одній сцені було зібрано кращі вокальні та танцювальні номери не тільки від студентів, а й колежан та ліцеїстів КМУ. І хоча в минулому році на їх шляху були труднощі, наші студенти змогли показати клас. Ми дуже багато запланували в цьому році якихось творчих проєктів, організаційних, таких більш масштабних акцій зі студентами. І все, що ми для себе запланували, все це ми зробили, і ми довольні цим. Хотілося б, щоб кожен студент, який имеет студенческий билет, в котором указан Киевский международный университет, чувствовала себя здесь как дома. Ну, естественно, с большой радостью, с большим наслаждением, с большой любовью сюда приходила. Успіхи наших студентів відомі далеко за межами університету. Вони отримали привітання від голови Київської міської державної адміністрації Олександра Попова, в якому він побажав випускникам завзятості та наполегливості. А ті студенти, які жили творчим життям університету, отримали грамоти та подяки від керівництва КМУ. Как-то не очень хочется уходить, не знаю, такое печальное состояние. Вот, и учитывая то, что уже остался какой-то месяц, и все это закончится. Я не знаю, я как-то наоборот сейчас вот порыв пошел, я бы еще делала, именно в университете. Останній дзвоник – це символ не тільки прощання з дитинством,
а й нових перспектив і великого майбутнього. Сьогодні він пролунав для наших ліцеїстів, колежан і студентів. Нових горизонтів і неперевершених досягнень, любі друзі. Анастасія Гуць, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Нещодавно на співочому полі відкрилась незвичайна експозиція. Виставка зелених авто – саме так звучить її назва. Головна ідея – створити скульптури автомобілів із справжнісіньких живих квітів. Детальніше про це дивіться далі. Нещодавно у Києві відбулася унікальна виставка квітів під назвою «Виставка зелених авто». Вона поєднує в собі сучасні технології та природу. Організатором став «Київзеленбуд» за підтримки київського міського голови Олександра Попова. В рамках виставки представлено 10 робіт. Кожна з них створена дизайнером, який представляє певний район Києва. Ця виставка є яскравим прикладом використання вторинних матеріалів. Та є унікальною, адже тут вперше використано за основу справжнє авто, старий брухт та різні типи рослин. Від моху до квітів. Також на виставці можна побачити замальовки життя на колесах. Наприклад, композицію з евакуатором і співробітником ДАІ та інші. У нас композиція називається «Зузбіччя на квітник». Тобто вот ці машини, які у нас зараз стоять по місту, по дворам, поломані, старі, брошені практично автомобілі. Вот, ми хотіли показати, як цей автомобіль можна використовувати так, щоб він украшав, а не, наоборот, портив внешній вид міста. Композиція має назву «Автошрот». Для тих, хто не знає, що це місце, де розбирають старі автомобілі. От у нас така вийшла композиція. Автомобіль розібраний, старенький, він вже заріс травою, квітами, і деталі від нього теж, так ми штучно створили таке старе місце, на якому вже все поросло травою і квітами. Різноманітність представлених робіт є гарантією того, що кожен з відвідувачів знайде тут щось своє. Чи то знайомі силуети машин, чи то ситуацію з життя, чи просто мультяшного героя блискавку Маквіна. Останній особливо привертав увагу малечі. Мені нравився ваша машина. Мені дуже нравився, де тут украсили цвітами. І так красиво виходить. Але й дорослі знаходили дещо цікаве і для себе. Я працюю з машинами, мені подобаються автомобілі. Тут зараз об'єднали красиво і в двох вещах. І автомобілі, і цвіти – це прекрасно. Земля – наш дім. Не забруднюйте його. Таким фактично є гасло виставки, а сама вона – яскравий доказ цих слів. Карина Калітовська, Світлана Островецька, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. На сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450-06-31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!